Музей Ван Гога в Амстердамі та The Pokémon Company представили колаборацію до 50-річчя музею. Це 4 портрети покемонів та 2 картини з ними, намальовані Наойо Кімурою та Совсо, ілюстраторами, які створюють картки з покемонами для ігор та колекціонування. Нідерландського художника надихало використання плоских плащин, яскравих кольорів, повсякденних предметів і увага до деталей. Також музей підготував онлайн-уроки для учнів молодшої та середньої школи. Вони розкажуть про захоплення Ван Гога японською культурою, зокрема гравюрою.